Українська пісня по інтернету. Ніколи не кажи «не вмію», а завжди говори «навчуся». І навіть коли в житті осінь, у садку літо, а душа співає, як навесні. У житті пані Галини два хобі – удень сад, увечері музика. Жінка музичної освіти не має. Проте це не заважає опановувати народний мелос за монітором. Зараз інтернет, там можна здобути любого світу. Бокальні упражнення можна взяти звідти. Вокалізи, на яких розпіваються співаки. Високий голос має з дитинства, утім на сцену вийшла вже в осінньому віці. Надихнув Галину відомий музикант, голова журі багатьох фестивалів Петро Андрійчук. Віддавши їй перше місце, став для Галини Васильівни добрим генієм. З 2015-го музичний хист уторвав стежину до народних фестивалів «Калинове намисто» та «Червона калина». Цьогоріч, виконавши «Ходила по садочку» та «Плине кача», виспівала друге місце. «Червона калина» теж. Для мене це, знаєте, от як веха в житті. Чим краще ти підготуєшся, тим краще місце, тим ти можеш на цьому конкурсі і здобути. Виступає пані Галина з народними піснями в класичній манері сольно. Вона настільки гарна, вона настільки мелодійна, вона вчить навіть таку людину, як я, не музиканта, вона вчить, як гарно то заспівати, тому що в мене голос класичного напрямку, і мені це дуже допомагає, іменно оця от народна українська пісня, вона така м'яка, вона така податлива для виконання. Має співачка свою невеличку команду, супутника не тільки по життю, а й по нотах, і подругу-шанувальницю. Сама собі готуюся, сама все собі. Я коли працюю за комп'ютером з музикою, то у мене, в общем-то, чоловік мені дуже допомагає. Він не музикант. Якщо я вивчу пісню або я її вчу, то він мені говорить, що я там трошки не так, а тут треба трошки м'якше заспівати, а тут треба трошки голосніше. Пані Галина – яскравий приклад того, що життя триває. Вона не зупиняється на досягнутому і вже дібрала нові пісні, щоб викликаний самотужки хист подарувати слухачеві і насолодитися піснею самій. Ірина Павленко, Валерія Косигіна. Цей день.